А залишити я вас хочу з піснею, яка виб'є трошечки весь цей треш з вашої голови. І я шукала щось таке, що може легко залипнути. На що можна легко залипнути? Ну і зайшла у ті треки, які слухаю я. І, зокрема, це переспів пісні, яку ви знаєте. У виконанні групи Франко, хоча я рекомендую піти просто на їх YouTube і послухати і інші пісні. Я просто вибрала цей переспів, тому що нещодавно на нього надибала і слухаю його іноді для настрою. І він якраз дуже класно стирає всі ті жахливі скібіді річовки, які дуже легко прошиваються в мозгах і які дуже важко вичувати зі своєї голови. Я розумію, що вам потрібен детокс, тож залишаю вас разом з Франко. І у посиланнях до сьогоднішнього ефіру буде посилання на канал цього гурту в Ютубі. Там ви можете послухати іншу музику, їхню оригінальну. На цьому кажу вам цьомки-бомки, слідкуйте за моїм каналом. Буду намагатися дарувати вам цікавий контент. Осінь по карнизах танцює в стриптизах, вискочу за нею вікно, трохи політаю, нехай мене спіймають зоряні НЛО. Сиджу, читаю трилера, плавно входжу в дивний стан. Щось в очах засяє, і вмить я осягаю часи Гагарі. Відлітаю я.